Ще нещодавно гібриди сприймалися швидше як компромісна історія. Так, ніби є електротяга, але вистачає її, по суті, на короткий маршрут – до супермаркету і назад. Решта – вже на бензині. А з електромобілями, при всіх їхніх очевидних плюсах, розмова зазвичай швидко заходить в одні й ті самі питання. Як довго чекати зарядки, наскільки це зручно у звичайному житті, і чи така покупка не виявиться занадто дорого. І ось на цьому тлі з'являється оновлений BYD Sea Lion 0.5 2026 модельного року, який дебютує як з гібридною, так і повністю електричною силовою установкою. І, схоже, намагається трохи зрушити звичну логіку. Тому що, давайте чесно, коли гібрид може проїхати до 305 км чисто електрикою, взагалі не включаючи ДВЗ, це вже зовсім інша розмова. Це вже звучить не як запасний варіант, а як цілком самостійний сценарій. Фактично як повноцінний електромобіль на кожен день. А якщо подивитися на електричну версію, там теж є про що поговорити. Модернізований кросовер дебютує з новою батареєю Blade Battery другого покоління, з її можливістю зарядитися з 10 до 97% за 9 хвилин. При цьому ще на початку року ця технологія при появі була доступна лише дорогим преміальним моделям бренду. Тепер вона поступово переходить і в більш масовий сегмент. Але що важливо, оновлений автомобіль не йде в розряд недосяжних новинок. На домашньому ринку стартова ціна становить близько 14 360 доларів. І ось тут якраз з'являється баланс. З одного боку – сучасні технології, з іншого – цілком реальний цінник, який робить цей кросовер доступним вибором для більшості покупців. Кросовер Sea Lion 0.5 з'явився в Китаї в 2024 році як підзаряджаємий гібрид. Вже в 2025 році під тією ж назвою вийшов повністю електричний варіант, який не відрізняється сильно по дизайну від сьогоднішнього рестайлінгу. Але, по суті, це була зовсім інша машина, з іншим кузовом, дизайном та технікою. Фактично під одним ім'ям існували два різні кросовери. Тепер же в BYD вирішили навести лад. Оновлений Sea Lion 0.5. Це вже одна модель, просто з різними варіантами силових установок. Тепер обидві моделі виглядають в єдиному стилі. Спереду закрита панель, вузька світлодіодна оптика, напівприховані дверні ручки і затемнені стійки кузова. При цьому автомобіль все ж таки зберіг стиль електрокара, хоча бампер переробили, а світлотехніку оновили. Внизу з'явилися трикутні вентиляційні вставки, а центральний повітрозабірник тепер із активними заслінками. Ззаду з'явився більш виражений спойлер та наскрізний ліхтар, об'єднаний логотипом бренду. Паралельно оновили й кольорову гаму кузова, додали новий помаранчевий відтінок, а колісні диски на 17 та 18 дюймів отримали свіжий дизайн. Розміри обох версій уніфікували. Довжина 4620 мм, колісна база 2770. Якщо порівняти з першою гібридною версією, там довжина була 4726. Тобто нова модель стала коротшою на 116 мм. При цьому колісну базу навпаки розтягнули – плюс 58 мм. У повністю електричної версії зміни теж є. За довжиною збільшення близько 100 мм, а база зросла на 50. Ширина і висота тепер теж однакова – 1860 та 1630 мм, відповідно. Дорожній просвіт поки що не розкривають. Маса в спорядженому стані варіюється від 1710 до 1840 кг, залежить від комплектації і типу силової установки. Що стосується підвіски, то спереду встановлені стійки типу Макферсон, ззаду – незалежна багатоважелева конструкція, а також доступна адаптивна система демпфування DSUS-C. Силова установка у Sea Lion 0.5 DMI залишилася у звичній схемі. Бензиновий атмосферний 1,5-літровий двигун на 101 силу та 126 ньютон-метрів працює в парі з електромотором на передній осі на 163 сили та 210 ньютон-метрів.
Все це поєднано з електронною безступеневою трансмісією. Головне оновлення – батарея. Тепер для гібриду на вибір пропонуються літій-залізофосфатні акумулятори ємністю 26,6 або 34,3 кВт-години, тоді як у попередника були куди скромніші – 12,9 або 18,3. Різниця, як неважко здогадатися, безпосередньо позначилася на запасі ходу. Тільки на електриці кросовер тепер здатний проїхати 220 або 305 км по китайському циклу, замість колишніх 75 або 115 км. Більш того, гібрид може похвалитися середньою витратою палива при розрядженій батареї 3,1 літр на сотню. А з урахуванням бензобака на 65 літрів виробник вказує загальний запас ходу у змішаному режимі до 2100 км. Розганяється модель до першої сотні за 8,4 секунди, а максимальна швидкість – 175 км на годину. Електроверсію також помітно переглянули. У базового Sea Lion 0,5 тепер електромотор на задній осі видає 268 сил, раніше було 190. Паралельно поставили нову літій-залізофосфатну батарею Blade Battery ємністю 57,5 кВт-годин замість колишньої на 50. За китайським циклом це дає запас ходу до 540 км, розгін до 100 км на годину 6,6 секунд, максимальна швидкість обмежена на позначці 190 км на годину. У дорожчої версії двигун вже на 322 сили та оновлена батарея на 68,5 кВт-годин, що дозволяє проїжджати до 630 км. Для порівняння, дореформений варіант мав 218 сил та акумулятор на 60,9 кВт-годин. Розгін до сотні тут 5,9 секунд, максималка – 200 км на годину. Окремо варто зазначити зарядку. Кросовер підтримує надшвидку технологію на станціях до 1,5 МВт. Це дозволяє зарядити батарею з 10 до 97% за 9 хвилин. Навіть у сильний мороз до мінус 30 градусів процес не сильно сповільнюється. Різниця становить близько 3 хвилин. Усередині нова модель зберегла архітектуру передньої панелі з оптичним компонуванням кокпіту перед водієм. Цифрова панель приладів на 8,8 дюймів, а по центру, в залежності від версії, встановлений екран мультимедіа. В базових комплектаціях це 12,8 дюймів, а в дорожчих – вже великий дисплей на 15,6 дюймів. Важель перемикання передач знаходиться на рульовій колонці, а на центральній консолі розташована бездротова зарядка потужністю 50 Вт, підстаканники та відсік для охолодження напоїв. При цьому фізичні кнопки швидкого доступу під екраном залишилися, як і раніше. В обробці інтер'єру зробили ставку на м'які на дотик матеріали та штучну шкіру сидінь. На вибір – темна або світла колірна схема. У старших версіях передні крісла отримали електрорегулювання, підігрів та вентиляцію. Також доступний панорамний дах. Зміни торкнулися і багажника. У гібридної версії його обсяг зріс із 407 до 650 літрів. Електрична версія пропонує 600 літрів простору за другим рядом сидінь, а при складених спинках – до 1460 літрів. Плюс спереду електромобіль має додатковий відсік на 110 літрів для дрібниць. Кросовер у базовій версії оснащується системою допомоги водієві D-Pilot 100. Це стандартний набір електронних помічників. Однак у топовому виконанні автомобіль оснащується системою допомоги D-Pilot 300 на основі лідара, який здатний виконувати функцію навігації в режимі автопілота на міських дорогах та автомагістралях. BYD Sea Lion 05 вже вийшов на китайський ринок. Гібридна модифікація стартує приблизно з $14 360 за базову комплектацію і доходить до $18 800 за більш оснащені версії.
електрична дорожче – від 17 600 до 21 400 доларів. Але цікавий момент – у гібрида ціна навіть знизилася порівняно із попередником приблизно на 700 доларів у кожній комплектації. А от електроверсія, навпаки, трохи подорожчала – приблизно на 300 доларів, що, втім, виглядає незначною зміною на тлі загальної вартості лінійки. Ну що, на цьому все. Сподіваємося, час був проведений з користю. Якщо контент зайшов, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх автомобільних новин. Що скажете про новинку? Діліться враженнями в коментах, нам завжди цікаво і обов'язково все прочитаємо. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!